У цей травневий день низько кланяюсь українським матерям. За щире серце, за ніжність і ласку, за безмежну терпеливість та жертовність. Мати дає життя. Щодня вона невтомно засіває в дитячих душах зерно правди та добра. Аби в самостійне доросле життя відпустити доброчесну людину. Мамо! Впродовж цього року на долю українських матерів випало безліч недоспаних ночей та пролитих сліз. І сьогодні вони знову проводять безсонні ночі в молитві за нашу долю. Мама! Та щира любов і непереможна сила материнського серця оберігають нас від біди та додають сил в боротьбі за волю і свободу рідної землі. Мамо! Тому сьогодні ми дякуємо усім матерям, які народили і виховали не одне покоління достойних українців. Щасливої долі вам, міцного здоров'я, синівської вдячності і тепла. Зі святом, дорогі матері!